За останню добу коронавірус діагностували у 668 жителів Одещини, з них у 332 одеситів та 336 мешканців області. На лікуванні в міській інфекційній лікарні наразі знаходиться 167 пацієнтів, 134 людини перебувають у важкому стані. За минулу добу до лікарні потрапило 25 осіб з підозрою на COVID-19. Також зареєстровано 8 нових випадків у дітей, всі вони знаходяться на самоізоляції. За результатами ПЦР-обстеження дужало 500 жителів регіону. Наразі у місті хворіють 8930 людей. В Одеському департаменті охорони здоров'я запевняють, місць у лікарнях вистачає. Область забезпечена 2098 ліжками. У резерві в разі необхідності є 1200 місць. За словами директорки департаменту, більшість лікарень забезпечені киснем. Однак існує проблема заохочення лікарів до роботи через велику кількість пацієнтів. Мені б хотілося, щоб наші медики не залишали Україну, все ж таки, нашого стосовно регіону. Сьогодні я прошу голів ОТГ, голів районних адміністрацій щодо забезпечення житлом, щоб все ж таки наші медики залишились у нас працювати, мали дійсно заробітні плати, які їм будуть відповідати їх. Сьогодні ми залучаємо інтернів, залучаємо медичні коледжі наші. Тому це є одна з основних проблем – житло для медиків і медики у нас в регіоні, щоб залишились працювати. Нагадаю, з 8 по 24 січня Кабмін запровадив локдаун у зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції. У цей період працюватимуть магазини не менш як 60% площі, яких відведено для торгівлі їжі, лікарськими засобами, засобами гігієни та зв'язку. Також проблеми з тим, щоб купити їжу чи інші побутові товари в супермаркетах, не буде. Садочки і спеціальні заклади освіти працюватимуть у звичайному режимі.